У нас незалежнасць гэта нейкая дзень незалежнасці, нейкае страданне заўсёды. Пайшлі, там сабраліся на акадэміі навук, прайшліся панура, нас пабілі, там ці разагналі, пайшлі. А мы хочам дзень Святого Патрыка. Хай ім будзе сумна, нам павінна быць весела. Мой сябра півавар Алексей Фазієнко, які зараз працуе галоўным піваварам на Self-Made Brewery в Москве. Мы вырашылі сустрэцца і зварыць піва, прысвечанае гэтаму. Это нормальная з'ява, калі сустракаюцца два півавара і вараць піва. Это называется коллаборация, тому мы такие коллаборанты. 10 годов тому, перед тем, как переехать в Чехию, у меня была такая апатия до пива. Мне оно не подобалось, и я думаю, я зараз перееду в Чехию, а там все пиво пьюсь, а мне оно не вельми подобається. Але як тільки приїхав, просто я перша купля чеського пива, это произошло. Меня познайомили виртуально с хлопцем русским, який живе в Австралії. І він варить пиво вдома. І ось гэта першыя наші варки, які ми робили през інтернет. Треба було дочекатися, каб він там проснувся у своїй Австралії. Вчив мене чоловік през інтернет, як це робиться. Я попрацював криху барменом, працював в одним з добрих чеських барів таких ось, такого формату, там де шмат краніків. Ну, каб довідатися ніяк, отримати який досвід. А після відкрили. Калі вось мяне гэта піва дзень, ноч варым, прадаем, тое сёе, просто нейкі момант яно ўжо вось тут. Я разумею, што я не хочу его піць, я не хочу его бачыць. Але зараз неяк знайшоў такое месца для куды у сваім жыцці, дзе яно ёсць, і мне хапае. Я займаюся не толькі півам, я займаюся зараз гэтымі гарамі, у меня ёсць дзеці, ёсць сям'я, ёсць нейкія там падарожжы, я не ведаю, што-небудзь яшчэ. Я не хочу быть пивным человеком, что просто пиво, майка с пивом, я не ведаю, татуировка с пивом, я пиво. Нет, нехай это будет часткой просто життя. Зараз я поеду варить пиво, я буду варить пиво амаль сутки, там вельми тяжкий процесс. Мы використовуємо не тільки звичайний солод, ми ще пшеничний солод, я не знаю, просто пшеницю, овсяне хлоп'я, що завгодно. Ну, шмат з чого можна отримати ці цукри. Ну, я думаю, що у середньовічній Чехії спалили б на кострі, коли б овсяне хлоп'я засипав. Але зараз все міняється. В принципі, всього, з чого є цукор, можна зварити пиво. Зараз ми вуглекислий газ, трохи напустимо вуглекислий газ, бо він тяжейший за повітря, і він зробить нам таку подушку на поверхні. І ті злі бактерії, які там можуть трапити за нож, вони там не трапляться, вони загинуть. Основні процеси проходять тут, і вони проходять амаль без нашого діла. Це все магія гэтых ферментаций, дрожжей, бактерий. Нам было цікаво зробити пиво вельми не розповсюдженого гатунку, это кислое буде пиво. Легкий кислый эль, шмат пшеницы, немцы его называют белое, вайсбиер. Лес, мы туди покладем еще суницы и ревень. Это червоні такі речі, які мають такий лагодний водар, лагодний смак. Це буде пиво в національних кольорах, скажімо так. Чому ні, коли ми на День Незалежності зваримо пиво, запросимо сябров, сядемо разом, просто порадуємося, що не всім націям так пошенсило, як наші. Що у нас і незалежність і зараз є, і була до цього, з там деякими оговорками і поправками, але все одно це великий здобуток. Тому давайте святкувати.